Зарплату учителям не уменьшат, а их надбавки останутся в полном объеме. Об этом заявила министр образования и науки Лилия Гриневич. Напомню, недавно в СМИ появилась информация о том, что в некоторых регионах не хватает денег на выплату надбавок педагогам. А в Киеве решили урезать 20% доплату за престижность. Профсоюзы заявили, что готовы воспользоваться своим законным правом на забастовку, однако чиновники пообещали, что в ближайшее время выплатят задолженности. Якщо є ситуація в якійсь окремій громаді, що у них дуже низька дохідність, і вони не можуть виконати своїх зобов'язань перед педагогічними працівниками, то в цьому випадку обласна державна адміністрація повинна зробити перерозподіл або надати своїх коштів. Тому заробітна плата має бути виплачена усім вчителям. Є доручення Геннадію Григоровичу, будуть запрошені губернатори, голови обласних державних адміністрацій. Якщо будуть собі дозволяти, замість того, щоб платити людям нормальну, пристойну заробітну плату, займатися висаджуванням туй, я можу одразу сказати, що до цієї перевірки буде долучена Державна аудитслужба. З обласних коштів ми гроші людям заплатимо, а обласні кошти, як вони потрапляють? Вони ж потрапляють з державного бюджету. А цих голів адміністрації позвільняємо. Обласних, районних немає значення. І гарантую вам на повне розуміння цієї теми з боку президента України.